Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Як завжди у цій порі говоримо про важливе та актуальне. Яким буде новий навчальний рік для школярів та студентів? Чи працюватимуть садочки та що з укриттями у дошкільних та освітніх закладах Дніпропетровщини? Про це та інше сьогодні поговоримо з заступницею начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ірина Грицай в гостях у студії. Пані Ірино, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Доброго вечора. Тож, 1 вересня. Цікаво дізнатися, яким день цей буде для школярів, зокрема для першокласників. Чи будуть традиційні святкові лінійки, чи це буде звичайний навчальний день? Відповідна постанова Кабінету міністрів 787 щодо організації навчального процесу під час воєнного стану України у 2023-2024 році установлено навчальним роком 1 вересня. Організаційні заходи щодо початку навчального року будуть визначатися, дивлячись на безпекову ситуацію кожної окремої адміністративно-територіальної одиниці. Рішення і тут я навіть хочу підкреслити і наголосити на тому, що рішення щодо форми навчального процесу приймає засновник закладу освіти, тобто орган місцевого самоврядування, за погодженням з відповідною районною військовою адміністрацією. Що стосується 1 вересня, так, діти всі чекають на цей день, то традиційні лінійки, як такі, вони вже продовжують багатьох років не відзначаються. Замість цих лінійок освітяни проводять креативні форми 1 вересня. Це квести, це екскурсії, це вікторини, це марафони. Дійсно, діти довго чекали цього дня і хочеться цей день запам'ятати. Так. А ось традиційний всеукраїнський урок, чи буде він, якщо так, то за якою тематикою проходитиме? 29 серпня в Україні відзначають День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, територіальну цілісність та суверенітет. І відповідно до рекомендацій, які надані Міністерством освіти і науки, а також рекомендації Українського інституту пам'яті, саме перший урок повинен бути присвячений нашим захисникам. Крім того, 28.08 на сайті Міністерства освіти було розміщено матеріали всеукраїнського уроку з ментального здоров'я. Ти як? Повертаємось до школи, який ініційований першою леді Оленою Зеленською за підтримки Міністерства освіти і науки та потужної організації ЮНІСЕФ. Все ж, скільки шкіл у нашій області мають укриття і скільки шкіл відчинять двері школярам з нового навчального року? За оперативною інформацією, яку надали органи управління міських, сільських, селищних рад, до початку навчального року готові 787 закладів загально-середньої освіти. З них в очній формі буде працювати 27 закладів загально-середньої освіти, в дистанційні 232 заклади. І, відповідно, в змішаній формі 523 заклади освіти. От цікаво, як навчатимуться діти тих шкіл, у яких немає укриттів, чи вони ще облаштовуються і будуються на цей час? Так, дійсно, в деяких школах немає укриттів, немає навіть технічної можливості зробити укриття, оскільки відсутні цокольні поверхи, підвальні приміщення. І є декілька варіантів. Ну, по-перше, це найближче укриття на договірних засадах або навчання в закладах, в інших закладах освіти, які знаходяться поруч. Якщо ж такі варіанти вони не підходять, то звісно, що даний заклад буде працювати виключно в режимі онлайн. Але ж за бажанням можна переводити дітей до сусідніх шкіл, якщо там звісно, є місця? Звісно, за заявою батьків, звісно. Знаю, що напередодні нового навчального року проводилося опитування серед батьків, школярів. Хочеться дізнати, які його результати, і от скільки учні виявили бажання навчатися за змішаною формою навчання, скільки онлайн та за іншими формами?
Станом на сьогодні 100% закладів вже провели, проаналізували опитування батьківської громадськості. На сьогоднішній день 313 тисяч дітей будуть відвідувати заклади загальносередньої освіти. З них в режимі офлайн – це 12 тисяч, в дистанційній формі – 102 тисячі і в змішаній формі вже відповідно понад 200 тисяч дітей. Власне, от як працюватимуть державні садочки у регіоні і скільки від загальної кількості мають укриття станом на тепер? Щодо дитячих садочків, дитячі садочки в області налічуються 870, з них очно буде працювати 69, дистанційно 436 і змішано 305. Ну, відповідно, змішана – це також там, де немає можливості всіх дітей прийняти, тому що безпека дітей – це першочергове. Ми запитали у мам і тат, які їхні очікування щодо нового навчального року, тому я пропоную послухати опитування, далі продовжимо. Офлайн? Не переживаєте за безпеку дітей? Ну, переживаємо, звичайно ж. Ну, а що робити? В школі є бомбосховище. Сподіваємось, все буде добре. На ППО сподіваємось також. Будемо ходити з задоволенням. Обрали суміжну, тому що онлайн – це, звісно, комфортно, але знання як такові діти не здобувають. Тому змішана форма навчання дуже… ми за неї. А ти хочеш до школи вже? Ну, так, трошки. Ну, ми в минулому році навчалися змішано, то в цьому році теж. Ну, ми ж не в Дніпрі живемо, ми в Обухівці. У нас в цьому році син буде йти до першого класу. В перший раз ми вибрали змішану форму навчання, щоб хоча б спочатку дати дитині зрозуміти, як це воно вчитися в школі. Мене віч-навіч з вчителями бути з дітьми в одному класі. А брали очною? Ну, сомневаємося поки. Зараз от сходили на збори, посмотрели наше бомбоубежище. Що вам там не сподобалось? Ну, це бувша роздівалка, маленькі кімнатки, вентиляції як такової немає, дві кабінки туалету. Не знаю, дуже душно, по крайній мірі, сьогодні було. Душно, неудобно, діти, ну, мало місця. Наш клас на четвертому етажі. Тому сидимо, думаємо. Ну, думаємо, вийдемо, звісно, от в понеділок, подивимося, як це все буде відбуватися. Непонятно ні з питанням, взагалі ні з чим непонятно. Мені хочеться навчатися, але буває страшно, коли тривоги, то вибухи таке. Ти скучила за колективом чи за уроками все ж? Ну, за колективом, за класом скучила, за школою саме. Ну, хочеться в школу, але все-таки страшно, страшно. Звісно, переживаю, коли тривога, він входить в приватний садочок, є укриття, але все одно переживання є, звісно. З нового навчального року будете продовжувати ходити? Так, звісно. Йому треба спілкування з дітьми, соціалізація, тому будемо ходити. Ми дуже хочемо ходити до школи, навчатися, як усі нормальні діти, общатися з дітьми. Тому ми в Дніпрі дуже радісно записалися у школу, будемо навчатися. Укриття там є? Укриття є. Я не дуже впевнена, що укриття іменно професійне бомбосховище, але дуже гарне укриття з вентиляцією, дуже гарно там все влаштовано. Це яка школа? 126 на 12 кварталі. Дуже-дуже гарна школа. Нам дуже сподобалося. Пані Ірино, знаю, що у вас донька школярка. Яку форму обрали для неї, у якому вона класі і чому саме таку форму? Вона в 9 класі. Звісно, що також ми проходили опитування і однозначно це очна форма навчання, тому що дітям потрібна соціалізація, навчання, тим паче, що якщо взяти з 2019 року після ковіду, у нас провали.
Тому необхідно дітям навчатись і по можливості виходити до закладів загальносередньої освіти. Тому для нас це однозначно очна форма навчання. Всі опитані нами мами і тата, ми почули, вибрали змішану форму навчання. І тут у мене особисто, як у мами п'ятикласниці, виникає питання, як це все буде, які уроки викладатимуться онлайн, які в очному форматі, і взагалі скільки цих уроків має бути у дітей? Ну, скажімо, які дисципліни, предмети, уроки будуть обиратися, це на нарадах, на педнарадах. Індивідуально. Да, індивідуально, тому що заклади загально-середньої освіти, вони є автономними. Звісно, що є рекомендації від Міністерства освіти щодо змішаної форми, де зафіксовано, що змішаний формат об'єднує очну та дистанційну форму. І рекомендації щодо очної – це лабораторні роботи та практики. Практичні, а дистанційна – це вже лекційні матеріали, начітка. Тому, що стосується вибору уроків, це виключно за закладом загально-середньої освіти. Якщо, наприклад, ми говоримо там про музику, про фізкультуру, про мови. Діти теж скучили за творчістю, за спортом. Звісно, але якщо це профіль школи, наприклад, музична школа, да, то, звісно, то ці уроки мають бути. Якщо не про профіль, то, скоріш за все, заклад освіти буде обирати ці уроки в режимі онлайн. Пані Ірино, а як навчатимуться діти, які вибрали дистанційну форму навчання? Ми розуміємо, що одночасно, паралельно будуть іти уроки в школі офлайн, а чи вистачатиме педагогів для навчання дітей онлайн? Я би хотіла зазначити, аби забезпечити, ну, ми намагаємося, і на цьому точно ми не зупиняємось, аби забезпечити якісну освіту в режимі онлайн, очільникам області було передано от за 3 місяці майже 6 тисяч ноутбуків в область. І, до речі, сьогодні вже передали на Нікопольщину 300 ноутбуків для одного закладу, нам наші міжнародні партнери передали. Що стосується педагогічних працівників, ну, ми маємо досить потужну таку армію педагогічних працівників, 26 тисяч працівників, понад 500 продовжують проживати за кордоном, 200 змінили місце проживання, майже 350 педагогів, це з числа внутрішньопереміщених осіб. І понад 20 педагогічні інтерни. Власне, от ще хотіла про що запитати. Навчання у 2 зміни – це ще той квест для батьків. Незрозуміло, як воно насправді все буде. Чому в одних школах 1 зміна, чому 2 зміни? Все залежатиме від потужності укриття. Якщо укриття на 100 осіб, а школа приймає 300, ну, звісно, що буде 2 зміни. А от останній урок у 2 зміну, коли він має закінчуватися? Знову ж таки, повертаємося до рекомендацій Міністерства освіти. Перший урок має починатися не раніше 8 години ранку, а 2 зміна – повинна починатись не пізніше 14:00. Не пізніше 14:00, і взимку ж буде темніти. Тобто, ну, такі рекомендації, подивимось, можливо, будуть зміни. Ми ж розуміємо, що зараз зміни, всі будуть підлаштовуватися. Да, зміни можуть бути в будь-який час і з очного в дистанційну форму навчання, і з дистанційно змішану. Ну, ми постійно, скажімо так, в... А от чи будуть снідати і обідати учні початкових класів, чи працюватимуть їдальні у школах під час війни? Щодо організації харчування, рекомендації Міністерства освіти, якщо дитина перебуває до 4 годин в закладі освіти, відповідно, харчування не організовується. Тоді дітки повинні брати з собою яблучко, печиво, водичку. Якщо уроки будуть більше 4 годин, то, звісно, заклад освіти повинен організувати харчування для дітей.
У випадку повітряної тривоги всі мають негайно спуститися в укриття, але чи розроблені якісь відповідні сценарії, маршрути, хто куди, за ким має бігти, щоб діти ж один з одного з ніг не позбивали? Так, звісно, якщо включається сигнал повітряної тривоги, усі учасники навчального процесу повинні спуститись в укриття. На кожному поверсі є маршрути евакуації. Якщо б їх не було, то школи б не мали акта готовності до навчального процесу. Більш того, в 113 класах, в 113 закладах зроблені класи безпеки, де співробітники ДСНС та поліції проводять з дітками уроки, як себе поводити в таких надзвичайних ситуаціях. От якщо тривога лунає, чи має вчитель право відпустити дитину додому? Початкових класів чи старших класів немає значення? У випадку тривоги вчитель відповідає за збереження життя та здоров'я дитини, тому він не має права відпускати дитину додому під час повітряної тривоги. Пролунав сигнал тривоги, всі учасники освітнього процесу спустились в укриття, допоки тривога не закінчиться. А от якщо тривога була вночі, якщо вона була довготривалою, чи їх було декілька, чи можна не йти на перший урок? Звісно, що ментальне здоров'я, воно дуже важливо, не тільки фізичне, а й ментальне. Якщо буде тривожна ніч, а на превеликий жаль ми бачимо, що бувають такі ночі, то не варто змушувати дитину йти на перший урок. Все можна доздогнати. Є електронні підручники, є освітні електронні програми. Все це можна пройти і перший урок пропустити, якщо дитина втомлена, не виспалась. То вона, відповідно, не засвоїть ті знання у школі. 100%. Творчі студії та спортивні секції. Всі діти скучили не тільки за спілкуванням, а, власне, за творчістю, за спортом. Чи будуть вони працювати у школах? Яка ситуація із цим? В поточному році планується відкриття майже 2000 таких гуртожитків і охопити майже 30 тисяч дітей. Ми сподіваємося на цю цифру, проте вже більш точніше ми зможемо, я думаю, проаналізувати цю ситуацію після 2 тижнів навчання. Тому що ми ж розуміємо, що ці секції, вони працюють в закладах загальної середньої освіти. Тобто спочатку навчальний процес, а потім вже на першому місці, а потім вже ці гуртки, тому що здебільшого вони проходять в закладах загально-середньої освіти. Дивіться, от якщо батьки зараз обрали, скажімо, змішану форму навчання, а впродовж року вирішили перейти на онлайн, чи на сімейне, чи на екстерн, чи є у них таке право? Звісно, право вони мають будь-який час написати заяву, батьки пишуть заяву і дитину переводять на іншу форму навчання. Проте ми повинні розуміти, що цей процес він буде досить складний, тим паче, якщо навіть дитину з дистанційної форми будуть переводити на очну. Тому що дистанційна, ми розуміємо, підключення через інтернет, клас може бути великим. А якщо очна, ну тут знайти можуть бути місце у класі, у якому немає місця. Це буде проблематично. Як навчатимуться діти, які вирішили залишитися за кордоном? Зрозуміло, що батьки обрали для них дистанційну форму навчання, чи то екстернат, чи то сімейну. Тут більше виникає питання, от все-таки, як поєднувати, як тягнути дві освіти одночасно? Очно за кордоном і онлайн в Україні. Так, велика кількість дітей виїхала за кордоном, майже 42 тисячі дітей зараз за кордоном, і для них дійсно це тягар опановувати освіту нашу, національну та закордонну. Ба більше, багато країн наразі вимагають, щоб діти повноцінно ходили до шкіл, де діти знаходяться. Це обов'язкова умова, так.
Наразі Міністерство освіти розробляє спрощену процедуру, тобто за дитиною закріплюється місце в школі, потім, коли дитина приїжджає, вона повинна буде підтвердити український компонент, а саме українську мову, українську літературу та історію України. Це такий міні-іспит для дітей? Так. Ще небагато залишається ефірного часу, хотілося б поговорити і про студентів. Чи всі заклади вищої освіти у нашому регіоні мають укриття? На Дніпропетровщині ми маємо 21 заклад вищої освіти. У сфері вищої освіти внесли інформацію лише 18 закладів освіти. У 14 закладів вищої освіти західні споруди цивільного захисту облаштовані та готові до навчального процесу і до використання. І про гуртожитки ще хотіла б запитати, чи в усіх закладах вищої освіти вони є, і от якщо немає, чи можуть туди селити студентів? Якщо в гуртожитку немає бомбосховища, студентів не мають права поселяти. Дякуємо вам, пані Ірино, що відповіли на всі наші питання, але це ще не все. Я вам хочу запропонувати бліц. Це таке коротеньке інтерв'ю про вас. Спробуємо? Спробуємо. Давайте. Найприємніший спогад з вашого шкільного життя. Шкільне життя, мені здається, це суцільний, приємний спогад, це друзі, це безтурботність, це мрії, це молоді батьки. А ким мріяли стати у дитинстві? Мріяла стати вчителем, викладачем. Ну, хочу сказати, що так, моя мрія здійснилась. Впродовж багатьох років я є викладачем одного з найкращих вузів на Дніпропетровщині. Тому моя мрія здійснилась, і вже є багато наукових робіт, і маю своїх учнів в написанні наукових робіт. Мрія здійснилася. Знаю, що ви багато років захоплювалися художньою гімнастикою, так? Так. Розкажіть про це захоплення коротенько і як воно знадобилося у житті. Навіть не захоплювалася, займалася з 4 років, десь до 13 років займалася художньою гімнастикою, виконала деякі розряди. Звісно, що дуже корисна це дисципліна, це жага до перемоги. Тобто така закалка на все життя, так, можна сказати. Знаєш, 100%. Що ваш талант унаслідувала донька? Так. Розкажіть. Да, але вона перевершила свою мати, вона переможеця багатьох змагань, як міжнародного рівня, так і всеукраїнського. Зараз, пані Ірино, спортом займаєтесь? Кожного дня. Кожного дня. Так, так. У мене годинник на 5:30, це пробіжка, і о 8:00 вже на роботі. Знаю, що ваш чоловік – футболіст. Професійно займається футболом чи так, хобі? Так, він професійно, це частина його життя. Футболіст багато років віддав футбольному клубу «Дніпро», був членом національної збірної України, захищав, да, кольори нашого прапору. Ну, наразі з лав футболіста перейшов в лави тренерського штабу. Ви красива і стильна жінка, тому не можу не запитати, скільки часу зранку витрачаєте на красу? Якщо ви маєте на увазі мейкап, то це в автівці по дорозі до роботи. Ви завжди на роботу ходите на підборах? Завжди. Завжди. За виключенням, якщо потрібно, коли виїжджаю в область на перевірку тих же укриттів, закладів освіти, то, звісно, да, підбори знімаю. А ще скажіть, які ваші улюблені парфуми? У мене багато улюблених парфумів. Все, звісно, що все залежить від настрою. А любите ви готувати? І яку страву у вашому виконанні, скажімо так, найбільше полюбляють ваші рідні? Ну, я точно не фанат приготування, скажімо так, але в зв'язку з тим, що я мати, дружина, звісно, що готую. Ну, моя родина полюбляє борщ, вареники з вишнями. Добре. І моє одне з найулюбленіших запитань – що ви особисто зробите, коли настане наша перемога? Ми так очікуємо і мріємо про нашу спільну перемогу. Мені здається, що відкриється
там націте дихання, працювати, причепурити, створювати нашу незламну, найкрасивішу, неперевершену, незалежну Україну. Чекаємо всі цього з величезним нетерпінням. Дякуємо вам, пані Ірино, що були сьогодні у нас в гостях. Я нагадаю, Ірина Грицай, заступниця начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації, сьогодні була в гостях у студії. Дякуємо, що нас дивилися. Побачимося.